це великий день для чотирилапих поціновувачів мистецтва. Перші в їхньому житті відвідини музею. Частину робіт на виставці для собак повісили на рівні їхніх очей. Відвідувачі можуть побачити 500 років історії європейського мистецтва від Ренесансу до сьогодення і пересвідчитися, як часто собаки ставали мотивом для митців. Собаки були в мистецтві завжди, адже вони завжди поруч із людиною. Собака – найдревніша домашня тварина. Вони можуть бути ключовим елементом композиції картини, першим, на що падає ваш погляд. І несподівано ви усвідомлюєте важливість цього елементу. Після людей собаки – найбільш важливі фігури у мистецтві. Під час підбору робіт до виставки в берлінському гравюрному кабінеті директор музею дослідив еволюцію собак у європейському живописі. Від вівчарок до болонок, від чудовиськ до улюблених домашніх тварин. Між митцями і собаками складалися особливі відносини. Британського фотографа Мартіна Асборна на розкриття собачої теми у фото надихнули його карликові шнауцери. Його найвідоміша серія – «Собаки в автомобілях». Свого роду – ілюстрація його особливих стосунків з чотирилапими друзями. Берлінська мисткиня Барбара Вреде почала фотографувати собак, які чекають на своїх господарів, ще у 1994 році. Фотографувала і на вулицях, і біля автоматів для прання. Кожне фото – це реальний момент із життя. З роками вона досягла особливого рівня відносин з собаками. У газетній колонці вона намагається передати своє захоплення. Справді, складна частина для мене, як для художниці, це зобразити цілісний характер собаки. Мої портрети такі ж, як і портрети людей. Наприклад, розкішний собака сидить тут, наче він сидить на троні. Боді без проблем позує, а Шиба Іну став моделлю сенсації в інтернеті. У своєму блозі собачої моди Боді представляє джентльменський одяг, який обрав для нього його господар. Щомісяця модного собачого вбрання через блог продають на понад 15 тисяч доларів. Бультер'єр Джиммі Чу – ще одна зірка моди для чотирилапих. Його власник, бразилець за походженням Рафаель Мантесо, настільки артистично підійшов до питання собачого життя, що тепер нью-йоркський модельєр Джиммі Чу співпрацює з господарем собаки над новою колекцією одягу. Можна легко знайти велику кількість знаменитих собак на Ютубі. Один з улюбленців за переглядами – пес Такер, що грає на піаніно. Вже понад 5,5 мільйонів людей насолодилися серенадами цього пса. А найдорожчий собака у світі – це скульптура Джефа Кунса. Сталеву статую «Собака з повітряних кульок» купили за 58,5 мільйонів доларів. Це рекордна ціна на твір мистецтва, проданий ще за життя автора. Джеф Кунс створив чудові гігантські серця – червоне, зелене та помаранчеве. Однак, коли собака постав у такій формі, можливо, це апелює до людей більше, ніж серця. Далеко не кожен пес потрапляє на подіум або з нього пишуть картину. Однак всі вони варті піклування, як у прислів'ї. Про людину можна сказати все, судячи з того, як вона доглядає за своїм собакою.